важливо те, що відбулося на Росії, важливо з точки зору наскільки набрав Путін, а скільки проголосували проти Путіна. Навіть якщо брати ось ту офіційну статистику, так би мовити, офіційну статистику, яку подають російські екзит-поли. Вони говорять про те, що 87 мільйонів прийшло на вибори. Це от якщо брати, що це 100%, то 87,3 з цих відсотків були за Путіна. Тобто проти Путіна, не за тих кандидатів, які там були однозначно, тому що дійсно росіяни не знають, хто там був в тих бюлетенях. Це просто були якісь підібрані спеціальні люди, яких ніхто не знає, і серед яких просто можна було поставити галочку за Путіна. Але навіть серед ось таких, так би мовити, кандидатів росіяни 11 мільйонів, близько 11 мільйонів росіян, це 12,71% за попередніми даними цих так званих екзит-полів російських, віддали свої голоси за іншого кандидата або зіпсували бюлетень. Тобто не проголосували за Путіна, попри всі фальсифікації. А якщо говорити про те, що ще близько 10% цих так званих результатів сфальшовані, то це дуже величезна кількість населення. Тобто, говорячи про 11 мільйонів, це фактично Москва. Якщо це говорити про більшу кількість людей, то дійсно це та маса людей, яка здатна вийти на протести і здатна щось змінити. Ну, звичайно, що для цього потрібна сила волі, сміливість і бажання. Бажаємо цього тим, хто проти російського диктатора, хто проголосував проти, ну і, звичайно, що не сподіваємося, але це насправді ми бачимо, що з того, які зараз вже вносяться пропозиції в російській адміністрації, що життя росіян явно покращуватися не буде. Ставатиме все гірше, і вони просто, ось ця поліцейська держава буде йти до свого, знаєте, диктаторського режиму і знаєте, ось вони, я переконана, що вони дійсно будуть ставати з КНДР все ближчими і ближчими, так би мовити, партнерами.